Доброго дня, шановні. Бочком мимо нас повинен був промчатись шторм Лі. Оце сьогодні ранком встали, подивіться, що робиться. І це ще не все, це тільки початок. Це повинно ще, по прогнозу передаю, що це буде ще цілий день сьогодні і завтра теж. Бачите, як все. Зараз воно вітер сильний і дощі. Ну, кажуть, що, як кажуть, не буде багато таких пошкоджень. Ну, вітер. Ось, бачите. Він прийде через там Нова Скоша. Тими районами ближче до океану. Ну, ми теж 30 кілометрів десь до... А може 40 кілометрів від океану. Ну, то може отак зачепи крилом. Так що такі у нас бувають.